Привіт усім! Сьогодні дану кукурузу ми завалимо на силос. Приємного перегляду! Скажем так, на лівому березі працює мотоблок. Напишіть, ви зразу побачили, що мотоблока пробите колесо. А от якраз наш воділа побачив тільки тоді, коли я до нього підійшов. Так як часу на ремонт уже немає, робота буде продовжуватися. Це що це бардак?
одному рядку. Хоч і в таких умовах робота була зроблена, а яма повна.